Нещодавно були проведені обшуки у Брусторянському лісгоспі. На хабарі був затриманий майстер лісу за деревину, яку він начебто незаконно збував. Крім лісгоспу, правоохоронці завітали і до місцевих підприємців, які співпрацюють із лісовим господарством. Я прийшов на площадку, де я складірував ліс. У мене під лісом стояли правоохоронці. Я запитався, що вони тут роблять. Вони казали, що охороняють ліс. Що ліс незаконний, ліс крадений, але той ліс, який у мене був на площадці, він у мене був законний. З того, що ліс я купив у Брусторянського держлісгоспа згідно наряду, згідно оплачених грошей. І він у мене не був незаконний ліс, але вони стояли, що сказали, ліс незаконний, потім просили пред'явити документи на ліс. Я їм показав на ліс документи, що у мене є на той ліс всі відповідні документи, то дуже легко провірити. Чоловік каже, із лісгоспом співпрацюють на перший рік. І стверджує, усі підприємці з їхньої асоціації проблем, пов'язаних із лісгоспом, ніколи не мали. Додає, що й мають відповідні документи, які свідчать про законність придбаної деревини. Деякий штабель з лісом стояв, вони казали, що тут ліс незаконний. Вони не казали, що крадені, вони казали, що ліс незаконний. На яку основі вони казали, що ліс незаконний, і мені нічого не відомо. І обурюються такими діями по відношенню до них. Своєю діяльністю вони наповнюють бюджет і, мовляв, їм перешкоджають спокійно працювати. Які були проведені слідчі дії, ми не знаємо які, а нас уту, будемо так казати, коловорот, нас замішали. Ми, як підприємці, просто обурені, що ліс, який куплений нами на аукціоні, заплачені всі податки, оплачена повністю вартість ліса, привезена на свій проміжний склад і потім блокується його відпуск в зв'язку з тим, що проводяться якісь слідчі дії. Хай слідчі дії проводяться, хай вони собі роблять все згідно чинного законодавства, хай дадуть на Україні просто працювати. Із проміжних складів деревину, яка там зберігалася, підприємці забрали. Після обіду приїхав був на обід заступник прокурора району Юрій Юрійович. Він нам сказав, якщо є документи, якщо є на то законні підстави, якщо є документи про походження лісоматеріалів, то ліс власники можуть собі забрати. Що ми зробили? Ми взяли кожен підприємець, який мав на території ліс, він свій ліс погрузив на свої машини і продав по призначенню, по тих контрактах, по яких був заключений. Підприємці просять відповідні органи розібратися у ситуації, яка склалася. Ліс ми взагалі не рубаємо. Рубає держлісгосп ліс. Ми купуємо на акціоні. І на підставі чого, я не знаю, чи у нас у всю державі так скажуть, що ліс ворують та ворують. Якщо на акціоні купується ліс, яке може бути воровство? Деревина діло в тому, що держлісгосп рубає, є лісорубочні білети, є тендера, є акціони, на котрих все купується, є електронні обліки, є чіпи. Котрися оподатковують, котрися контролюють, навіть через Київ, через АПК. Я вже не знаю, коли вони вже тут лісом законять. Їм все не штимує перед охоронним органом. Постійно нам проблеми шукають. Люди не розуміють, чому їх підозрюють у тому, що деревина є незаконною. І ми вважаємо, що цей ліс іменно з Турбатського лісництва, який є крадений, ми його охороняємо. Після того, як прийшли підприємці і почали документи показувати, що чуєте, це моя площадка, я тут ліс розгружаю, от відповідні документи. Тобто в правоохоронців виникли підозри, що це саме у цих підприємців? Так, що це крадена з Турбатського, іменно з Турбатського лісництва. У прокуратурі кажуть, досудове розслідування вже передано у головне слідче управління Нацполіції. Затриманому лісівнику обрали запобіжний захід. Затриманому майстру лісу було обрано вже запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Особу вже відсторонено від виконання його посадових обов'язків і по даному факту триває досудове розслідування. Також триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами незаконної порубки лісу, крадіжки, виявленої в ході проведення оцих обшуків на території Брусторянського лісомисливського господарства, і цю деревину згодом викрали. І також правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження, розслідується щодо опору працівникам правоохоронного органу, тому що працівники лісництва та інші громадяни не надали можливість ні слідчому, ні прокурору оглянути цю деревину. Станом на зараз документів, які підтверджували законність походження деревини, не було надано. Прокоментували ситуацію і в Закарпатському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Після обшуків майстра лісу було затримано, але в подальшому під час розслідування було відпущено під домашній арешт.
відкрите кримінальне провадження за статтею 364 «Зловживання службовим становищем», склад злочину «Шахрайство», документи та лісопродукція не вилучено, проводиться перевірка, кінцеве рішення буде винесено після її завершення судом. Хто правий, а хто винуватий у цій ситуації, встановить слідство, результати якого очікують усі сторони цього інциденту. Тим часом, поки правоохоронці вирішують процедурні питання, підприємці змушені терпіти збитки.